40 років виготовляє паприку жителька села Велика Добрень на Ужгородщині Єва Балох. Вирощують та збирають перець для спеції усією родиною. Процес нанизування перцю полягає в тому, щоб проколювати плодоніжку посередині, інакше обірветься, і тоді слід починати все знову. Інший спосіб, який є набагато легшим, це складання у мішечки, тому що так кожен член сім'ї може прийти і заштовхувати перець через трубку до мішків. За сезон, за словами Єви Балох, збирають близько 300 кілограмів перцю. Після збору майже 2 тижні його сушать на подвір'ї та у сушарці. З жовтня починають збирати насіння, потім можна виготовляти паприку. Виносимо сітки, тупцюємо по них у кориті, танцюємо. Дозволено робити все, аби тільки покришити перець ногами. Готову паприку Єва Балох продає. Ці гроші використовує для опалення оселі взимку. Ірина Олах, Андрія Леврінц, Михайло Пожега та Сергій Костів. Новини на Суспільному.